коли, наприклад, перший раз ти там бачиш свою світлину на сайті New York Times, думаєш, ого. І вже потім, коли дивишся ці фотографії, думаєш, мабуть, щось не те я роблю зі своїм життям по життю. Я розумію, що кращі свої знімки ми зняли зараз, за рік війни. Якби мені сказали, що мене ніколи не опублікує New York Times, я б з радістю погодилась. Бо це не ті знімки, які ти хочеш робити. Це таке, знаєте, дивне відчуття. З одного боку, так, тобі приємно, з іншого боку, ти розумієш, через які події ти тут опинився, ти розумієш, що ну, просто краще б нічого не було, нічого цього не було. Ніяких New York Times, ніяких медіа і ніякої війни. Чи культура зброї? Звісно. Про що тут говорити? Якщо твоє мистецтво вне політики, то це не мистецтво. Це якесь ремесло. Щось рутинне, щось однотипне, щось штамповане. Тобто, як виходить, що відбуваються такі події, і це не відображено в твоєму мистецтві, значить ти не можеш називати себе митцем, бо це зовсім інші речі. Ну, це не про нас історія. Тобто ми люди з камерами, які розказують історії тих, хто справді цього гідний.